Зараз жінки часто ходять на дуже високих підборах. До війни була це. Ну, таких звичка. Високих не було. Не було таких. Ні. Нормальні обчаси. Шкільний обчас такий був широкий і трошки нормальний. Ну, не ламали собі ніг, виходить, мені не аж страхи беруть. Чоловіче взуття також мало каблук, трошки більше, ніж зараз. Трошки, правда? Так, так. То така була, ну, мода того часу. То мода така була. Мешти Сіме. Походження назви тої. Це... Шіма. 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 Це з німецької, з польської. Що це? Перекладіть, будь ласка. Це тип взуття. Так, то тип взуття. Типу туфель. Так, то самі модніцькі. Шіма. Може Шіма це було бренд? То назва? Фірма, напевно. Фірма. Так, о, то фірма. Фірма. Шіма. Може, жіноче, ще було якесь таке, також називалося. А от фірмом. Я не знаю, за жіноче, я не знаю, а от мій тато завжди купував такі шіми. Я можу собі уявити, як взимку, наприклад, чоловіки справлялися з снігом, тобто надівалося щось зверху на взуття, там на ті штуки. Гамаші. О, гамаші. Як жінки справлялися, яке взуття треба було жінці носити до війни? Щоб зверху ще щось вдіти і сніг перенести. Що це було? Були такі чоботи не носили. Носили, може, носили жінки. Отакі були черевички. А вони всередині були на хутрі. Все. І панчошки. Теплі панчошки. Ви назвали гамаші, так? Гамаші. Що це таке? Це зверху такі? Так, зараз вам скажу, як вийшли. Так як є черевик, він так. Тут зашнуровується, тут було напереді так, тоді йде такий гамаш, він мав такого, отак от йде зверха, потім так от все закривалося, а тувоз з тої сторони з боку защипалося на такі затриски, такі кроленькі гузочки були, або на замочок, а переважно на гузочки, а раз защипнув ці гузочки. І вони такі, во, все закривало, ніде тобі і там не задувало, чи де зашнуровується, чи де, що, все, то нога вся закрита. Гамаші. Так, гамаші. Це польське, німецьке, це походження слова? Це, напевно, то, скоріше всього, то і німецьке. Так. Цікаво, вперше від вас про це чую. Так.